Добрий день, дорогі друзі! Мене звуть Міла. Сьогодні закінчується моє багатосерійне пошиття сорочок та додавання ще білої тканини. А що саме я пошила, ви бачите. Це була велика ковдра, килимочки, іграшка вовк. А ще у мене залишилось 3 коміра від сорочок, 3 планки для гудзиків та трошки обтачки, якою я обшивала ковдру. Я вам пообіцяла, що кожного клаптика, який залишився після пошиття великої ковдри, я обов'язково з кожного щось пошию. Кожен клаптик, який залишився від цих сорочок, я використала. Свою обіцянку я виконала в цьому відео. Дивіться, будь ласка. Ця робота буде дуже швидко пошита та буде дуже яскрава, особливо всередині. До ковдри, яку я подарувала молодятам, ще не доїхали оці подарунки. Мені треба якимсь чином їх запакувати. Саме це ми сьогодні будемо шити. Подарункову сумочку. Спочатку вирівнюю коміри. В цьому виробі мені не обійтися без джинсу. Обрала пояси, смужки, які у мене залишились від пошиття інших виробів. Буду зараз їх кроїти та робити шириною 4 см. А тепер усі смужки мені треба поєднати у правильному порядку. Джинсову тканину обрала тільки бавовну, без додавання стрейчу, щоб полотно було рівно та його потім не покосила. Це буде недорога робота, тому що це пакування, але це буде красива робота. Згодом в родині, до якої поїде подарунок, з'явиться маленька дитина. Сподіваюся, що молода матуся потім вирішить, куди використовувати цю сумочку. В неї можна буде зберігати дитячі іграшки, брати з собою на прогулянки. А якщо від сумочки щось залишиться, десь через 7 років або 10, малеча сама зможе з нею ходити. Друзі, якщо ви хочете подивитися попередні серії цього серіалу, то я з задоволенням вам залишу в першому закріпленому коментарі та в опису під цим відео посилання на усі серії. Після перегляду цього відео обов'язково подивіться інше. Полотно у мене майже готове, хочу обшити його красивою яскравою ниткою. Це міцна товста нитка номер 20. Нарешті дійшла черга до планок. Нічого не видумую, просто зшиваю їх разом. Показую вам, як красиво виглядає декоративна строчка цими нитками. А тепер я складаю полотно та посередині пришиваю планки. Не забула про об'єм. Роблю дно шириною 5 см.
майже все готово. Треба додати ручки, пошила їх тонесенькі, але міцні. Тут не потрібні дуже товсті та широкі ручки. А це ви бачите дуже яскраву, дуже красиву тканину. Мені подарувала її підписниця мого каналу. Дуже-дуже вдячна за такий подарунок. Неймовірна яскрава тканина, дуже гарної якості. Дуже хотілося її вже нарешті використати та пошити з нею щось. І оцей день настав. З'явився виріб, на який я можу поставити підклад з цієї чудової тканини. Я дуже вам вдячна, що ви додивилися цей фільм до кінця, дочекалися останньої серії. Будемо жити, будемо шити. Я вам дуже за все вдячна. Вдячна своїм спонсорам, глядачам каналу. Будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх близьких. До побачення!